благослови, і освяти духом твоїм святих, і рабів твоїх всіх, що принесли це зілля, квітні насіння, від усякої скверни очисти, і до їхні всякими пакощами наповні, щоб були вони всі, хто звірою зберігає їх, і кадить ними, на визволення від всяких ворожих підступів і на визнання, всяких умов лукавих, що йдуть на нас, від і діявольських день і вночі, на благословення душі і тіла, вірному і людям, а також тваринам, домам і місцям. Нехай усі, що принесли це зілля, отримають покров для душі і тіла, і що було воно для вашого спасіння і відбування, через таїнство твоєї благодаті, якщо на якому-небудь Thank you.